Вітаю всіх, хто нас дивиться. Реформи правоохоронних органів та судової системи. Що отримали українці і чого очікувати? Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. І у нас гості в двох студіях. Це пан Ігор Васильєв, голова Тернопільського осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Пан Володимир Шевченко, голова громадської організації «Тернопільська правозахисна група». І в іншій студії у нас пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації соціологів України. Вітаю усіх. Добрий вечір. Отже, реформа правоохоронних органів, реформа прокуратури і вже стартує реформа, власне, суддівської системи. І це почалося у нас з 2014 року. Власне, громадські організації, зокрема, ваша громадська організація і правозахисні громадські організації, достатньо активні були в просуванні, власне, цих реформ і просуванні вимог до реформування тої чи іншої структури. Тому перше запитання, чи ви задоволені, власне, проведеною роботою? Давайте поставимо одразу оцінку, десь так за 12-бальною шкалою, яка використовується в загальноосвітніх навчальних закладах, для того, щоб ми всі зрозуміли, ну, приблизно на якій стадії на сьогодні проведена реформа в рамках вимог громадських організацій, які лобіювали проведення цих змін. Ну, давайте почнемо з того, якщо ми будемо говорити про реформу міліції, яка захотіла стати поліцією, то її треба розділити на два або на три етапи. Тому що патрульна... Вона ще триває. Вона ще триває, да. Але зараз я вам скажу, в чому вся проблема якраз реформування, чому я його розділяю на два етапи. Ну, в першу чергу, якщо ми будемо говорити про патрульну поліцію, яку набирали, і зараз ще 150 чоловік треба буде набрати, 135 чи скільки, ну, приблизно 150 чоловік в Тернопільській області, для того, щоб вони перебрали на себе райони і дороги, там, міжнародні сполучення, то я би по цій 12-бальній шкалі, я би, звичайно, поставив оцінку, наприклад, 10. Не тому, що там не все вдалося. Тому що я розумію прекрасно, що процентів там 10 чи 15 людей, які туди прийшли робити селфі, і за великими зарплатами, вони абсолютно не очікували, яка це буде напружена і тяжка робота, яку вони не будуть бачити своєї сім'ї. І вони, одні зневірюються, пишуть і кажуть, що ні, у нас там немає, наприклад, росту. Другі змучуються і хочуть бути своїми сім'ями, і ці люди, напевно, підуть працювати. Це ж їхня поліція, не кінець життя, да? Вони все одно будуть десь при приділі якомусь. І знову треба буде набирати людей. Але слідуючі люди, які зайдуть, вони вже будуть абсолютно прекрасно розуміти, що це вже не робота селфі. І черги, напевно, вже будуть менші. Ми пам'ятаємо, які були величезні черги в Тернополі. Ну, якщо говорити мовою цифр, то будемо говорити так. 1200 чоловік подалось, з них ми повинні були відібрати 209 чоловік, 210 чоловік, 209 відібрали. Насправді відібрали тільки 146, всі остальні були підтягнуті, скажімо так, з резерву або з інших областей. Тобто вже тоді людей, яких ми відбирали, їх вже не було достатнього рівня і... Ми не бачили в них поліцейських. Насправді було дуже важко це робити. І якщо на людину у нас було 5 хвилин, дійсно ми багато чого не знали про цих людей. Хлопці, наприклад, з батальйону Тернопіль, які заходили, ми бачили світлі очі, які люди, які хотіли міняти країну. Зовсім інший час ще був, скажімо так. І зараз, коли вони бачать, яке ситуація, наприклад, коли вони працюють і приводять злочинців, а чомусь нічого не відбувається в райвідділах і міськвідділах, я думаю, що бажаючих буде менше. І з другої сторони, коли реформу ми будемо брати поліції старої, її також треба розділяти на два етапи. Тобто це буде реформа, яка стартувала 6 листопада, коли вони всі повинні були написати заяви на звільнення. І тут великий дуже був промах Хаті Деканоїдзе разом з командою Грузинською, які собі подумали просто, що ці люди не перейдуть в створену поліцію. І тоді, коли громадські активісти, які, так як ви кажете, ми дуже сильно вимагали. Ми вимагали від Авакова давно. І тільки закінчила з революціями, зразу сказали, що треба робити реформу. І тоді вона насправді рухалась. Тоді було проведено Хмельницький, Волинський, Одеський, Київський областях.
І ми рахували, що ми очистили досить великий склад правоохоронців. Але після цього вони успішно пішли і відсудились в судах. І повернулись назад на роботі. Тобто є правоохоронці в Хмельницькій області, яких я успішно звільняв з роботи, тому що вони, наприклад, не мали елементарних знань по законодавству, вони навіть не забирали своїх речей з кабінетів, вони далі так і працюють. Тобто ми повинні розділяти на дві оцих. До того, що ми зробили, і тоді, коли вони відсудились в судах. От, якщо про патрульні поліції я ставлю 10 балів, то по реформі я ставлю максимум 3. І це цих 3 бали я ставлю тільки тоді, коли ми розуміємо, що більшість людей, вибравши велику свою пенсію, які мали вислугу літ, пішли на пенсію, тому що люди сказали, для чого мені працювати за 8 тисяч гривень, як я буду получати 11 тисяч гривень пенсії. І ми тоді, скажімо так, велика кількість з 34 чоловік вищого складу, 12 чоловік пішло на пенсію. От така думка моя. Гаразд. Ваша оцінка зрозуміла. Пане Володимире, ваша оцінка? Ну, я хотів би почати з того, зі слів правозахисника Дмитра Гройсмана, колись голова Вінницької правозахисної групи. Він сказав, що перед тим, як змінити назву з міліції на поліцію, треба привести міліцію у відповідність, щоб не зіпсувати хороше слово «поліція». От. І, напевно, це була дуже... Це було сказано у 12-му році. Тобто тоді ще про реформу не йшлося. От. І згадалося саме чомусь ці слова зараз, тому що моя оцінка не така, скажімо, висока, як тільки що була озвучена. Я би поставив трошки нижчий бал, тому що хоч і бажання нова поліція має вчитися, ну, зокрема, говоримо про патрульну поліцію. От. Немає співпраці, в деяких випадках ми відмічаємо, немає співпраці між старими поліцейськими, будемо так говорити, і новою патрульною поліцією. Ми це, зокрема, бачили під час моніторингу, ми проводимо час від часу моніторингу саме роботи поліції, ми це відмічали. От. Ну, чи немає комунікації, чи, можливо, якісь інші там є аспекти, якісь внутрішні, про які нам невідомо. І це пов'язано не тільки старою поліцією. Можливо, стара поліція думає, що одна зараз всіх звільнять, нам це не потрібно вже, хай ті вчаться вже на своїх помилках, ті, можливо, ще не знають, як це все правильно робити. Ну, тобто немає такої якоїсь комунікації. Хоча здавалося б, що якщо працівники старої поліції хотіли би продовжувати службу в подальшому, вони мали би якось. Але погодьтеся, що і в суспільстві, от коли це все відбувалося, ну, я це можу оцінити. У нас, до речі, є фахівець і соціолог, і психолог в одній особі, який потім може скаже. От я відчував навіть отаке нав'язування протиставлення. От набирається нова поліція, патрульна поліція, абсолютно нова поліція, вона буде зовсім іншою, а оці погані. Розумієте? Тобто наперед в суспільстві створювалося оце, ви кажете, немає співпраці, наперед створювалося це зіткнення. Воно налаштовано, на мій погляд. Тобто я бачу інформаційні потоки, які от так йдуть і в заголовках, і в текстах, які з одного боку нав'язувалися і самим керівництвом МВС. Звичайно. І той ж Деконаїдзе, яка постійно казала, що ці всі погані, а оці будуть хороші. Тобто отакий спіч загальний, мені здається, ну, він не вартий був цього, тому що от тепер ми пожинаємо плоди, які самі створили. Ну, ще насправді, вибач, Володя, насправді там ще є один економічний експект. Звичайно, що так. Погодьтеся, що це теж не зовсім неправильно. Звичайно, коли людина прийшла, і там не треба особливих спецзнань, скажімо, в патрульній поліції, і він має 8 тисяч. І людина, яка пропрацювала, чесний поліцейський, який пропрацював в кримінальній, скажімо, сфері. Також має 8. Також має 8, так? Ну, але не всі мають 8. Ну, дивіться, Ігор, ну, давайте почнемо з того, що є різні поліцейські. І вони одразу ж не мали 8. Так, і нема, були і 2200. Так. У них були і 2200. І давайте відкинемо, не будемо от вестися на оцей такий потік. Ті погані, ті добрі. Я якраз закликаю не вестися. Я просто кажу, що вони створені, що були. Ви прекрасно розумієте, що можна ж нести оцей потік для піару і для показухи, що от ми створимо щось нове. Насправді нічого не створювати, так як в нас є багато зроблених реформ, де вони не проходили абсолютно.
ми скажемо про прокуратуру. Абсолютно не було ніякої форми. Ну, вимушено цього повернутися, так. Але не можна ніколи цього робити, створювати отакі, скажімо, ті погані, ті добрі, тільки із-за того, що в патрульну поліцію насправді пішли працівники міліції бувшої працювати. Багато людей є. В Тернополі менше. Але якщо ми візьмемо по Україні, то досить великий відсоток. І це вже таке змішування є одного і того самого, скажімо так. Ми вже будемо мішати воду, бо були нам... Скажімо, були участкові, оперуповноважені, які приходили абсолютно і нормально. І це не є погана тенденція. Це є добра тенденція. Ви розумієте, що насправді працівник з дороги, якоїсь дорожньої служби, не будемо її називати, як вона раніше називалась, бо я їх не дуже люблю, але він потрібен був би в батальйоні чи в роті один, бо це є специфіка роботи. Це як підійти до машини. Ну, в кінці кінців треба знати, коли водій може бути на підпитку і як він їде. Це є досвід роботи. І такого, наприклад, приходили в інших областях України патрульники, казали, залиште нам хоча б одного даїшника, тому що нам треба навчити специфіки роботи. От щоб ви собі розуміли, в патрульній поліції міста Тернополя, там, де розглядаються протоколи, працює 18, по-моєму, чоловік, вони всі працівники бувшого ДАІ. Люди перейшли і працюють. Це кабінетна робота. Дійсно, там активісти їх не бачать на дорогах, але вони працюють. Вони мають досвід. Є люди, які повинні виїхати на ДТП. Це теж не може людина завтра прийти там, після політехнічного інституту і трактувати та закон. Та навіть після юридичного, напевно, не завжди. Напевно, не завжди. Ще є специфіка спілкування. Тобто є якась... І ну, це просто так ми будемо говорити про цей потік. Можемо про нього навіть і не говорити, і про нього треба скоріше забути, тому що в кінці кінців... Всі вони повинні робити одну справу. Вони повинні робити те, щоб ми відчували себе спокійно на вулиці. Тобто, якщо ми будемо говорити, а надалі ми будемо говорити про якісь певні, скажімо, речі, на які, щоб надалі ми не наступали на граблі, тобто так. Це було одні з перепон успішності сприйняття, скажімо, якісь морально-психологічні... Тоді така була доцільність, так казати. Морально-психологічні речі, які не варто повторювати, бо це не було на руку далі загалом з системним змінам. Будь ласка, ми трішки перервали. В принципі, тема розкрита вже. От, на рахунок оцінки. А ви оцінку ще не назвали. Та, оцінка... Бо була 10,3, 10 патрульні поліції, 3 – це національні поліції. Значить, за донослідувальну систему. Я би поставив, ми також і з новою патрульною поліцією, скажімо, зустрічалися. Ми відмітили, що вони мають велике бажання навчатися, якщо вони чогось не знають, бо були такі моменти, що деколи доводилось, скажімо, звернути увагу на якісь речі. От, тому, в принципі, оцінка десь орієнтовно біля 7-8. От, значить, стара поліція, ну, мені здається, вони зараз в очікуванні якихось змін, таких серйозних змін. Тому, в принципі, відмічається якась теж співпраця, хоча деколи... Скажімо, можна побачити, що вони ну, не зовсім добре виконують свою роботу вже. Ну, зважаючи, можливо, що вже і так воно все, скажімо, ну, хто розуміє, що він не буде працювати вже, можливо, вже якась появляється така байдужість. Це також такі моменти є, і, на жаль, вони... Хоча це теж треба врахувати. Тобто, ну, людина багато попрацювала. І... Не факт, він повинен працювати, в той час виконувати свої обов'язки, тому що, як, скажімо, його якесь недопрацювання, воно ж буде порушити права людини, правильно? Ну, давайте почнемо з того, що вони порушують. Якщо ми будемо говорити, що там ми маємо про щось думати, то вони повинні думати і про дуже просту річ. І виконувати функцію поліцейського. Функції поліцейського ми на співбесідах завжди запитували, чи ви знаєте одну з основних функцій поліцейського – це є безперервність. Чи є завтра переатестація, чи немає завтра переатестації, чи завтра сніг пішов, чи дощ, але він має виконувати свою роботу. Один, і другий, і третій. І скільки би років він не попрацював, чи один рік, чи 25 років, вони повинні виконувати. Ми з вами своєї кишені платимо гроші. На даний момент це вже є не дуже малі гроші. Хоч я рахую, що це мало, і їм треба платити більше. І, напевно, треба дати ще більше їм і повноважень. Хоч зараз правозахисна група скаже, що в них забагато повноважень. Ну, юристи бачать трішки ширше. Бачать ширше, ми тому абсолютно як громадська організація не будемо там
Лобіювати це питання. Лобіювати це питання, це але забезпечення, так, все-таки має бути більше в них. І якщо коли по Тернопільській області є така тенденція, коли роблять з автомайдану, що ми такі дуже погані і боремося проти поліції. Ми не боремося абсолютно проти поліції. Я дуже хочу змінити їх, особливо їхнє начальство. Тому що якщо начальство буде компетентне і правильне, то будуть поліцейські. Я готовий відстоювати любого поліцейського, який робить правильні речі і кого їсть, скажімо так, в лапках його начальство. Тому що я розумію, яка це тяжка робота. Я прекрасно бачив, як люди приходили на атестацію і вони багато років пропрацювали. Вони мають за собою великий багаж знань. Вони за собою мають якусь там сітку, якісь, скажімо так, напрацювання, районі і все остальне. Їх не треба втрачати. Вони всі повинні працювати. Але єдине, якщо є в нас люди, які нечесні, то це був законний спосіб переатестації, їх позбутись. І це ж не вбивали цих людей, не катував ніхто. Їх просто попросили, ну маєте ви там вже пенсію, ідіть на пенсію, маєте ви якийсь там бізнес. Ідіть в свій бізнес, працюйте. Ну ж мільйони людей працюють в бізнесі і не померли. Нічого абсолютно не станеться. І одна з основних проблем – це є добір. Тому що якщо в нас зараз в основному недобір всюди, і є районні відділи поліції, де 25-30, а є і до 50% входить, що недобір, ви їм повинні стартувати. Ну, там у нас обласна рада прийняла двох людей з громадських активістів, які будуть працювати по добору. Вже навіть було два засідання, наскільки я бачив. І самий головний громадський активіст, аж цілий замісник Авакова, він також там у нас, він сьогодні шокери подарував. Все, я прекрасно ставлюся до цих всіх речей. Вони повинні почати вже досить вже дарувати, вже починайте добирати, бо насправді дуже важко начальнику райвідділу, який не має повністю всього штату, тому що це, якщо є... І люди не можуть якісно виконувати свою роботу? Вони не можуть, вони не можуть кожен день ходити на роботу, розумієте? Людина фізично повинна відпочивати. Ми продовжимо, це про добір і про переатестацію, бо це питання масштабне, але закінчимо з оцінюванням. Цікаво буде почути, скажімо, може не по балах, бо ви не лобіювали як представник... Він був представником. Ні, я маю на увазі, що ви не лобіювали як громадська організація великим рухом цього, але ви були у складі комісії, де відбирали, власне, в патрульну поліцію, і ваш досвід теж в даному випадку буде цікавий і безцінний. Будь ласка. Я дійсно брав участь у ролі психолога у підсумковій відбірковій комісії. Хочу сказати, що вперше дослуховується і до громадськості, і до фахівців. Це вже добре, як інтенція, тобто сам намір. Хочу сказати, що було завелике очікування. Коли в людей, в громадськості завелике очікування, неминуче буде розчарування. Але воно було сформоване. Ну, звичайно, так. І відповідно, і коли студент йде в ейфорії на 1 вересня, в нього завеликі очікування, і він думає, що він зразу там, скажімо, обійме якусь з ключових ділянок як фахівець, і що навколо нього буде світ крутитися, і, скажімо, є певне розчарування. Так само і тут, відповідно, за великі очікування, тире неминуче розчарування раз. Друге, мені дещо вкрай не сподобалося. Мені здається, що це врахують в подальшому. Ну, наприклад, самооцінка претендента щодо уміння і навичок водіння автомобілем. Пропонують людині оцінити самого себе від 1 до 5. Наскільки у вас хороші навички водіння? Чесні або совісні? Ну, скажуть, 2, 3 або 4, так? А, скажімо, людина завищеною самооцінкою каже, в мене тільки відмінно 5 балів. І ми мусимо поставити 5 балів. Ну, скажімо, я як психолог чи громадський активіст інший, ми не можемо в кабінеті оцінити навички його водіння. І це би, напевно, мав би бути вже в протоколі бал. Тому що ми суму потім виводити. Погодьтеся, якщо людина сама себе оцінила на 2 або на 5 і потім це сумувати, ну, якось некоректно з мого погляду. Дуже, на мій погляд, корисним було
наявність психологів, тому що ну, активісти, вони знають з досвіду, скажімо, а тут ми бачили ще мотивованість. Ну, скажімо, деякі пограничні маніакальні стани, коли людина когось підозрює постійно, це для поліцейського може бути норма. Він має підозрювати, скажімо, так, а потім перевіряти. Це стан його психіки, в якій так. має перебувати. А от підвищена покірність в побуті – це дуже добре. Але для це дружини. Пряме протипоказання для поліцейського. Розумієте? І психологи мали абсолютно інші критерії оцінки, як, наприклад, громадські активісти і також представники міліції. Тобто це. Дальше, ну, на мій погляд, реформувати потрібно силовий блок. От недавно на одному з каналів правозахисник Семен Глузман озвучив таку для мене жахливу цифру. Він сказав, що 1600 працівників СБУ під час от подій в Криму, в Луганську і Донецьку перейшли зразу на сторону ворога. 1600 представників СБУ. Розумієте? Це питання... Ну, якщо ми реформуємо тільки поліцію, низову, скажімо, а СБУ 1600 осіб прийшло на сторону ворога, питання, чи це комплексна реформа і чи вона буде збалансована. Далі. Дійсно, як відібрати? Тому що ми не унікальна країна і постає питання, чи... всіх звільняти чи частково, і сама концепція. Ну, дуже популярне після Грузії оце всіх звільнити. Ну от дивіться, якщо взяти повоєнну Німеччину, фашистську Німеччину, яка підтримувала Гітлера понад 90%, питання, а що всіх було німців спалити, вигнати і так далі, канцлер Аденауер, який... перший канцлер Західної Німеччини, він сказав, люди, ми всі якось провинилися, але ми чітко розмежовуємо. Оце фашисти, а це солдати, які виконували чужу волю. І, відповідно, дуже важливо розрізнити не хто був чесний і хто не був чесний, а хто хоче стати чесним ще. Розумієте? Тому що ну, сама система процес, диктує умови. Ну, але однаково. Тому що, власне, наша аграрна область, я вдамся до порівняння. Можна, от на полі є бур'яни і є рослини культурні. Можна переорати все поле, а можна виполювати бур'ян. От дві вам стратегії. Можна вдатися до суцільного переорювання. Але на наступний рік, якщо ми засіємо, обов'язково однаково проросте бур'ян поміж культурні. Просто треба вчасно виполювати. Розумієте? Тому до речі, тотальне переорювання щороку не дасть ну, ніякого урожаю. Треба культивувати, вирощувати тих працівників міліції, власне. Але це трудомістка робота і, на жаль, тільки на громадських засадах для громадських організацій. Ясно, що їх не вистачить контролювати, виконувати функцію держави контрольно. Але це треба збалансовувати. До речі, оцей аспект, бо от він культивувався в інформаційному просторі, оце формулювання звільнити всіх і набрати заново. Перед реформою поліції, перед реформою прокуратури, перед судовою реформою і в експертів. Звільнити всіх і набрати заново. Але наскільки мені відомо, от більшість країн, які пройшли реформи і так гучно не рекламували їх, як Грузія, наприклад, Польща, Литва. Литва, Латвія, всі прибалтійські країни, от вони цього не робили. Ну, звільняли всіх і набирали заново, хіба що там за СРСР, але там звільняли розстрілом. І в Грузії, коли всіх звільнили, там їх було небагато. І набирали заново. Ви знаєте, мені здається, концептуально тут трошки неправильно, тому що це як в притчі. Муха і бджола. Залежно, хто що шукає, те й то і знайде. Муха шукає нектар, вона бачить квіти. Бджола шукає нектар, вона бачить квіти, а муха завжди знайде щось непотрібне. Так ми вишукували поганих поліцейських, розумієте? Ми були в ролі мухи, відповідно. А нам треба було ще паралельно шукати
І хто хороших поліцейських? Тобто в психології найбільше працює опора на позитив. Тобто вичленити в системі найбільш кращих. Нехай це буде невелика кількість, але їх знайти. Ніхто їх не шукав. Розумієте? І, скажімо, якщо в цій системі знайти осердя, не прогнивши, і їх підтримати, буде більший результат. Тому що, власне, громадські організації можуть розхитати систему, і не більше, а конструювати і вибудовувати нову систему мають фахівці. Ми можемо настільки розхитати систему, що вона під своїми уламками поховає все. І, відповідно, якщо ми вибираємо кращих, і опора на позитив. Я знову ж таки наводив такий приклад, що апостол Павло був найкращим апостолом, яким розбудовував систему християнства, бо він був найкращим фарисеєм в свій час, але покаявся. Тобто, з зворотнього боку бачив систему. Якщо тобто, по логіці нашій, ми би мали його люструвати. А ти був з фарисеями, значить ти проти нас. А він найбільше вибудовував в християнстві оцю оргструктуру, бо він був колись з фарисеїв. Дякую. Давайте, бо тут я бачу по обличчях наших представників громадськості, юристів, що в них є що прокоментувати. Але завершіть свій спіч, якщо ви маєте бажання виставити певні бали, бо ми зрозуміли, як вже... Ще аналогія, наприклад. Бунтарські настрої може підтримати народ, наприклад. Але Хмельницький, коли очолив бунтарські настрої, будучи одним із шляхти, добився результатів. Відповідно, це має бути, на моє переконання, люди досвідчені системи. От так, як, наприклад, Марчук, Горбулін, вони люди старої системи, але вони дуже корисні були в свій момент. І, відповідно, ключове питання, навіть більшовики розуміли, що ключове питання кадрове. Кадрів якісних розкидатися ними неможливо. Тобто, якщо якісні. Моя оцінка за намір, скажімо, 10, так? А за успішність на даний момент, як поточна оцінка, напевно, що 8. Дякую. Дякую. Тут зрозуміло, бо був проведений такий різнобічний аналіз, і мені він видався цікавим. Особливо цей момент, що ми повинні шукати там, хто може очолити бунтарів, або хороших поліцейських, хороших прокурорів, хороших суддів, сурідного апостола, який зможе будувати систему. Апостола Павла, який може вибудовувати систему. Пане Василю, відреагуйте. Дивіться, насправді я погоджуюсь з останнім висловом, що в нас насправді мало кадрів. І ми стикаємося досвідчених, хороших. Я не буду там говорити про... Пан Андрій наголошує на тому, що їх не шукали. Що ми... Був час, коли треба було шукати поганих, ми їх шукали поганих, ви самі говорили, що ми добивалися, щоб кожен зміни. Кожен раз там, коли стартує якась чи нова реформа, чи отаке, як в нас... Почала спрацювати нова силова структура, таке як Національне агентство боротьби НАБУ. Ми завжди запрошуємо людей. І насправді, коли проводиться в якійсь області якась операція хороша, після цього є два моменти. Коли йдуть туди, в НАБУ приходять люди, які хочуть працювати в НАБУ, і люди, які хочуть поскаржитись на когось. Або принести там якісь документи на НАБУ, що вони не розглядали його заяви. І я вам скажу, коли ми відбирали перших 70 детективів, це були хороші і високоосвічені кадри. І вони, я не ображаю нікого з людей, які не пройшли, наприклад. Воно почало різко падати. І з нашої розмови я вам розказував, насправді це є абсолютно нове створене, коли ми схрещуємо слідчого і оперативного робітника. Опера. І виходить в нас такий детектив. Це професія, якої в нас не було в Україні. Ми, коли задаємо питання, наприклад, слідчому, от що ти будеш робити в такому ситуації? Він каже, я дам доручення оперу. Кому?
Він дивиться документи і каже, ну, напевно, сам собі. Він ще не розуміють люди. Але починають працювати. І коли ми доходимо до того, що ми набираємо перших 100 співробітників, тепер ще набираємо 80, тепер Львівське агентство відкрилося, і зараз туди треба набирати, ми бачимо, що цей брак кадрів. Насправді. Насправді є дуже хороші і розумні люди, але, наприклад, не знають англійської мови. А треба нам людину, яка буде працювати в міжнародних там відносинах. Треба, щоб ви собі розуміли, так прописано, що навіть фотограф НБУ повинен мати юридичну освіту. І ми 4 рази робили конкурс і таки знайшли фотографа з юридичною освітою, який працює в національному агентстві. І от коли створилось і почало працювати НБУ, ми побачили оце протистояння з Генеральною прокуратурою. І це є саме краще, що може бути. Конкуренція. Це є конкуренція. І коли ми зараз зустрічаємося на Раді громадського контролю при НАБУ, і Ситник приходить, ми йому задаємо питання. Наприклад, у нас було дуже велике питання про адвокатів. Коли, напевно, не знаю, чи слухачі слідкують за цим чи ні, але вони зробили обшук у адвоката і подивились там якусь іншу справу. І всі адвокати України сказали, не можна читати адвокатська, це адвокатська таємниця, не можна читати справу. Але з другого боку ми питали людей, а як можна прочитати, знати, що тут написано, не прочитавши? І ніхто не, тобто це були такі тонкі грані. Коли ми почали залучати цих адвокатів і казати, давайте будемо вибудовувати якесь співпрацю, тому що ну, не може бути все добре або все погано. От до чого я веду? Ми будемо мати велику проблему, тому що зараз буде вводитися бюро розслідувань. Це слідуюча буде структура, яка буде займатися трошки нижче, це все спуститься. Ми будемо мати велику проблему, коли зараз стартує судова реформа, і треба буде добирати. Прокурори, яких я маю мрію все-таки, що ця реформа колись пройде. І їх також треба буде... Де ми візьмемо стільки людей? Тобто на наступних 5 років люди, які вчаться в юридичних, вони, напевно, будуть забезпечені роботою. Але ми маємо з другого боку багато людей, яких звільнено з робіт. Розумієте? Тобто ми будемо мати тих самих прокурорів, тих самих суддів і тих самих поліцейських, які будуть звільнені. Ми будемо мати отакі, от кажуть, там люстрація не пройшла. От, люстрація не пройшла. Закон не спрацювало воно. А не спрацювало тільки за одного чинника, тому що люди почали потім йти і відсуджуватись. Із-за цього, тому що так був прийнятий закон. Чому відсудились поліцейські? Та тому, що так було прийнято. Так була структура зроблена. Не можна було цього робити зразу. Річ у тому, от не знаю, може пан Володимир нам допоможе це з'ясувати, але за оцінкою експертів, все ж таки, це було зроблено трішки через поспіх або через спеціально. Річ у тому, що тут певно якусь переатестацію, або те, що казав Дмитро Гройсман, про те, що треба трошки підтягнути міліцію ще до того, щоб не зіпсувати поліцію. Тобто ці певні речі можна було зробити ще до того, для того, щоб не було оцих потім відсуджень. Бо були повні, якщо дотримуватися букви закону, були певні перекоси. І ці поліцаї би ніколи, чи ці міліціонери, не знаю, як правильно їх назвати, так? Ну ті, які, тих, яких звільнили, так? Якби все було зроблено чітко до букви закону, то вони б не поновилися, погодьтеся. Ні, ну, насправді не так. Не всі так думають, не всі так думають, тому що були певні прокурори. Дивіться, я всередині, коли я бачив оце, то я вам скажу так, люди, які звільнились і які пішли на пенсію, вони і в житті не мали би грошей тих судитись. А от ті, які судяться, це в основному або він хабарник, або він має якісь такі неможливі статки, він розуміє, що не поїде туди апеляційна комісія, наприклад, в Сєвєродонецьк, там, де в нас є один розумний, який подав в Сєвєродонецький суд. Для того, щоб апеляційна комісія, звичайно, туди не поїде і не буде там оскаржувати ці рішення або присутнім на суді і показувати, от, що він казав і що в нього був такий низький рівень. Насправді це все простіше. Тому що вони, ви ж зрозуміли, 1800 чоловік в Тернопільській області. Хто з них буде відсуджуватись? Я думаю, що це буде 0,1%. Якщо воно ще все дійде до цього. Гаразд, гаразд. Йдемо далі. Пане Володимире. Ну, насправді, свого часу просто не були враховані рекомендації громадськості в цій реформі. Міліція завжди хотіла себе реформувати сама.
Тобто вона все робила так, щоб реформувати себе сама. Там були навіть декілька пропозицій ще в 2002 році, пізніше навіть були, щодо реформи. Значить, вони хотіли залишити за собою це. Тобто вони хотіли зробити так, як їм вигідно. От до того і вийшло. Тобто, ця помилка була закладена в законі. Одна помилка була закладена. Тобто, я їй кажу, що якби не пропустили саму реформу без от виправлення оцих нюансів, одразу врахування позиції громадськості, то б далі ми не мали оцих певних проблем. Тут зіграла політика. Тут зіграла політика. Звичайно, що так. Давайте поговоримо ще, бо часу не так вже багато, я бачу, що час біжить, про прокуратуру. Насправді немає, що там говорити. Ваша оцінка цього всього? Ну, абсолютно немає. Ну, тут, я не знаю, якщо зробити, то треба наоборот, від нуля до мінус 5, то мінус 5. Мінус 5, гаразд, ваша оцінка. Ну, моя позиція на рахунок прокуратури така. У мене є один знайомий адвокат, який каже, що в прокурори треба брати адвокатів, щоб людина, яка була адвокатом, йшла працювати в прокуратуру. Тоді ця людина буде розуміти, що таке права людини, як треба відстоювати ті права людини, як вона повинна поводитись з іншими людьми. От. Я десь погоджуюсь з цією думкою. От. Тому що коли прокуратура, скажімо, подає апеляцію на справу, яка не має сенсу, чисто для того, щоб відстояти інтереси прокуратури, бо там ж якась своя гордість там за неї є, чи що, не знаю за що, за будинок там, чи за якусь установу. І вони чисто для галочки подають апеляцію, щоб це зробити, бо ж тут суд виправдав людину, да? То це, на мою думку, взагалі сенсу ніякого немає. Там дійсно вони повинні визнати, що там десь неправильно поступили під час, скажімо, затримання людини чи пред'явлення підозри, схилити голову, визнати і справу закрити. То вони подають апеляцію. Бо, як сказав один прокурор, що якщо я не подам, мене ж будуть там покарають за це. Люба справа, програна обласною прокуратурою, автоматично стає на контролі Генеральної прокуратури. І вони мусять подавати в апеляцію. Так було з нашою справою, коли ми позивали за честь і гідність автомайдану, і вони мусили подати в апеляцію. Вони і програли, і міськрайонний, і апеляційний суд, аж тоді собі дали спокій, сплатили на рахунок автомайдану 234 гривні, які були зачислені прокурору Шокіну як членські внески. Ми так шуткували за це, і ми маємо цю платіжку. І аж тоді вони собі дали спокій. Хоч це можна було до того, коли ми пропонували, сказали, послухайте, ми ж всі люди, ми розуміємо, що дехто говорить деколи забагато. Ви забагато сказали, вибачтесь просто. І все. Ні, треба було судитись, проходити через всі інстанції. Ну, таке саме трапляється і в кримінальних справах, і в різних інших справах, де стороною може бути прокуратура. Тобто там йде більше амбіції, ніж... Так, абсолютно. Давайте, от якраз от ключове слово кадри, і знову повертаємося до звільнення. Бо ми от ще зараз перейдемо, будемо говорити про суди, але там ми теж на це саме наткнемося. То я пропоную зараз проміжний цей етап обговорити, бо йдеться про прокурорів, їх треба набрати нових, так? Навіть якщо б в ідеалі. А де їх взяти? Де їх взяти? Ну, це не може бути випускник юридичного факультету, так? По суті, чому ні? Це має бути все ж таки людина, яка трішки знайома. Я зараз, ви вважаєте, що так. Я не знаю. Я от зараз питаю правника. Так? Ну, насправді... Це вистачить досвіду студенту стати прокурором? Ні, якщо всі, вибачте, якщо прийдуть всі, то всі не можуть бути студентами. Але якщо ми візьмемо 10% зайде і будуть вчитися і працювати, то чому ні? Ну, але вони не можуть бути, напевно, одразу прокурорами. Ні. Вони можуть працювати в прокуратурі. Так. Так давайте все ж таки... Ми маємо телефонний дзвінок. Давайте ми продовжимо розмову. Маємо телефонний дзвінок. Приймаємо цей дзвінок. Говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. От я чисто випадково включила телевізор. Так. І бачу вашу передачу. І так. Слухаю за міліцейських, яких звільнили. Ви говорите, що може бути тільки 1% людей, які можуть відсудити, на основі чого їх звільнили. Ну, ми знаємо, на основі чого. Але от поясніть мені, начальник міліції Турлай, він нам навіть не набрав мінімум тих, ну, як сказати правильно, балів, очків, що той тест вони проходили. Як він зараз лишається начальником міліції? Прості. Люди, які працювали, всіх позвільняли, а шишки, звідки риба псується? З голови? А чистить звідки? З хвоста? Отак і в нас почалося. Почали чистити знизу. А вся корупція вверху, вся сидить.
От поясніть мені, будь ласка. Я поясню. Дякую, дякую, що дякую за ваш дзвінок. Дуже питання. Дуже важливе запитання, бо те саме стосується і прокурорів. Як, треба набрати я не почув, як пані звати. Я вам відповім. Начальник міськвідділу Турлайт, як ви говорите, він дійсно проходив атестацію. На апеляцію він навіть не міг піти, тому що він не набрав дійсно кількість балів при атестації. І він виконує обов'язки. Такий в нас начальник обласної поліції, який дійсно з барського плеча подарував йому отакий, скажімо, дозвіл, що він буде працювати до того, поки він не відсутній. Він мені це особисто сказав в очі. Я на третій день після того, коли ми рекомендувала атестаційна комісія звільнити Турлая, як людину профнепригодну, він не звільняє його, він там собі працює, він там навіть не відсторонений нічого, він просто виконує обов'язки. Начальник міліції Турлай. Він десь, напевно, судиться, пані, я не знаю, ми обіцяємо вам, що я знаю, де він судиться і буду ходити до нього на кожен суд. Тому що він був в моїй комісії. А на рахунок тих, кого позвільняли, ще нижча ланка не проходила атестації, вона буде проходити тільки з 5 числа і то, якщо ще вона відбудеться. Тому ще... Ні атестаційна, ні апеляційна комісія нікого не звільняли. Якщо вони кого звільнялись, то вони звільнялись за своїм бажанням, або там, скажімо, якщо начальство їх там попросило піти, або ще щось. Ні громадські активісти, ні комісії ще не проводили, тільки було вищий і середній рівень. Карас, дякую. Давайте про брак кадрів і як набрати цих людей, де їх взяти. І про фаховий все ж таки рівень людини, яка має стати прокурором. Я не кажу просто працювати в прокуратурі. Тому що, як от зауважила жінка, це дуже важливо. Важливо, яким буде керівник. Все ж таки це дуже важливо. 100%. Тому що він формує політику в установі цій. І відповідно інші, навіть якщо вони, скажімо, були не такі чисті на руку, але вони є хорошими фахівцями. І є керівник, який буде відповідно політику задавати. Я думаю, ця людина буде продуктивно працювати в прокуратурі, тому що вона є фахівець. Будь ласка. Ну, все ж таки, кадри треба навчити. Почнемо з того. Ті студенти, які зараз закінчують юридичний, або які мають намір працювати в прокуратурі, чи вчаться на прокурорському, вони повинні все ж таки бути на практиці, все ж таки мати керівника і все ж таки працювати в тій прокуратурі. Я розумію. На даний момент, бо нас чекають вже і зараз. Всіх звільнити одночасно неможливо. Неможливо. Хто може працювати, скажімо, на посаді прокурора? Які вимоги все ж таки мають бути до цієї людини? Як ви вважаєте? Це однозначно людина повинна бути фахівцем. Вона повинна досвід роботи який? Звичайно. Вона повинна мати досвід роботи, вона повинна володіти повністю. Досвід роботи там рік, п'ять. П'ять років, по-моєму, п'ять років, по закону. П'ять років, так, ми повинні. Тобто все ж таки це є певний, ну, це вже певний багаж знань, вона або адвокатом, скажімо, як ви кажете, пропрацювати хоча б, щоб... Якщо, наприклад, нормальні умови будуть створені, я думаю, що і та людина, яка працює адвокатом, вона може подавати свою кандидатуру. Я, наприклад, знаю декілька людей, які би пішли працювати в прокуратуру, але в нормальних умовах, щоб там не було вказівок, скажімо, керівництва, робити певні дії незаконні там, чи, скажімо, накладати санкції потім на цю людину, якщо вона буде мати власну думку. Зрозуміло. Тобто, ну, брак кадрів є. І це, напевно, основна проблема на даний момент по реформі. Я більше скажу, Юр. У нас проблема в тому, що ці, які зараз є, це є низький рівень. Дуже низький рівень кадрів. Це, що пані говорить. Це вони всюди. І низький рівень в прокуратурі. Вчора буквально ми були на суді. Був там в апеляційному суді, де ми там, як завжди, громадські активісти мають якусь справу, за якою вони слідкують. Вчора ми були. То ми підказували прокурору, що він має попросити в апеляційного суду. Тому що прокурор не додумується до того, що можна попросити сам. Це він має від імені держави, він повинен це робити. Тому громадські активісти вже багато чого знають його. Я думаю, що, так як Володя каже, можливо, це не треба 5 років. Можливо, там і достатньо буде 3. Якщо людина працювала адвокатом чи ще яким, ну, не знаю. Я насправді не є фахівцем по набору в прокуратуру. Я навіть спеціально в Раду не війшов, я завжди кажу, що я дуже погана прикмета в прокуратурі. Я не заходжу в лишній раз. Зрозуміло. Тобто це питання є, а от вирішення його, ну, тобто, напевно, що одне вирішення його – це пошук цих людей. Тобто створювати якусь банк даних, напевно, що потрібно. Пане Андрію, от ваша ідея – шукати хороших.
Це може бути варіант? Ну, напевно, брак кадрів є дійсно, якщо генеральний прокурор без юридичної освіти, то, напевно, що є, бо не знайшлося в цілій Україні, скажімо, кращої кандидатури, тобто політична доцільність працює далі. Трошки, ну, скажімо, от це, що ви сказали, що проголосували проти, а керівник залишив на посаді в поліції, то, напевно, знову ж таки, Україна може чогось не видумувати другий раз велосипед, якщо в Штатах шерифи виборні посади, а не призначені, то тоді, напевно, керівник не міг би його залишити, так, якщо б це були ключові посади, верхні пости виборні, так? Ну, принаймні в поліції. Тому що дійсно німці кажуть, що сходи потрібно мести зверху донизу, а не знизу доверху. То зараз ми фактично метемо патрульних найнижчий рівень і ці сходи замітаємо доверху. І тому з такими труднощами. Якщо би були виборні посади, як практика в Штатах щодо шерифів, мені здається, би встало все на свої місця. До речі, я помиляюся. Короткий коментар, бо треба переходити. До речі, щодо цього була пропозиція саме вибирати генерального прокурора так от, методом вибору, але, на жаль, підтримки вона не знайшла. Угу. Давайте перейдемо, бо потім ще підіб'ємо так загальний такий підсумок по цьому всьому, до судової реформи. Вона теж стартує. І дуже важливо, щоб ми не набили гуль. Шишок. Да. По тих питаннях, які були по прокуратурі і були в поліції і є, так? Бо все ще триває. Тобто, чого ви очікуєте? І чи ви усвідомлюєте, що, ну, які можуть бути наслідки, якщо, наприклад, зараз там є, це, не знаю, офіційна, неофіційна інформація, ми не можемо там зараз мати якісь там чіткі підтвердження, але велика частина суддів готові звільнитися і не працювати в суді. І що ми тоді будемо робити, якщо і так зараз є певні недобори по судах? З мене почнемо. Ну, з 30 вересня нас нарешті стартує ця реформа. Чому кажу нарешті? Тому що ми до цього завжди говорили, що люстрація не відбулася, бо хтось відсудився. Це не сталося, тому що той відсудився. Справді, в нас були різні думки, і ми не знали, з чого починати завжди. І, напевно, понабивавши шишок на міліції, на прокуратурі, ми будемо працювати в судовій реформі краще. З 30 вересня нарешті вступить в дію це все. Вступило в дію. З 30 вересня вступає, ну, так, в дію вступає вся сама в дію, реформа. Так. І по цій реформі, так як ви кажете, багато суддів готові піти. Щоб ви собі розуміли, ми зараз, ви, напевно, включите, ми зробили великий такий проект, який називали «Просуд», а простіше по-українськи це називається «А судді хто?». В яку в базу даних ми внесли 7870 суддів по всій Україні. І ми вирішили показати, як вони живуть. Давайте так почнемо. Ми спочатку зібрали всі їхні декларації про доходи, які були публічними. Тобто ми ніде не шукали, а в Тернопільській області в нас було настільки ще один такий активіст, який взяв ще й за 2012 рік. І коли його з одного з судів питалися, а для чого ви берете ще 2012 рік, тому він відповідав, що ми хотіли би в тенденції подивитися, як багатіли судді. От, і вони казали, ну давайте. І вони віддавали нам там 160, наприклад, сторінок цих декларацій, ми опрацьовували. І дійсно судді, яких ми подивилися, були різні. Були одні, які живуть в великому достатку. Я попрошу зараз режисерів, тому що до кінця 5 хвилин, і щоб ми встигли подивитися там по тернопільських суддях, це відео, яке ви маєте, там судді там по Тернополю, судді як Україні. Вони живуть. Так, є по Західній Україні, ми окремо взяли по Тернополю, для того, щоб, по Тернопільській області, точніше, для того, щоб ми могли, ну, своїх побачити, як живуть. Я вам так а скажу, ви прокоментуєте. Я хотів би говорити, зразу вам казати, що не всі судді
живуть, і вони не всі погані. Наприклад, були там є, буде на відео один будинок судді, який суддя, і цей будинок в іпотеці. Суддя вийшла до нас. Я їй пообіцяв, що я скажу, що вона в цей момент, коли прилетів квадрокоптер, вона теребила квасолю. Вона просила мене так сказати. Так каже і скажете. Я так і сказав. Але якраз пішло відео. Власне, а це да, відео в нас тут дуже цікавий сусід. Сьогодні там ще в нас буде на нашій сторінці «Автомайдан» буде його сусіду, там з білої хати. Також дуже цікавий репортаж. Тобто, я би хотів сказати, що ми ще повинні показати нормальних судів. Ну, ви зробили висновок о те, що говорив пан Андрій, шукати апостола Павла серед тобто, суддів. Я би вам хотів є багато сказати, нормальних багато суддів. Багато є нормальних. І з них треба робити оце осердя. Ну, я вам так скажу, вони повинні не стати на граблі прокуратури і поліції. Судді нормальні, вони би повинні були би самі. От у нас, наприклад, є дійсно які дзвінки, які люди кажуть, от я суддя такий-то, ви як будете наді мною літати, ви зразу до мене в гості зайдіть. Серйозно, людина от вони вже знають вашу акцію. Вони знають нашу акцію, до нас визивають деколи поліцію, але поліція каже, що ніде не заборонено літати, тому що ви не купили цей квадрат аж до космосу, і нічого вони не можуть зробити з Автомайданом, який літає безконечно. Але я чесно вам скажу, що, наприклад, є людини будинок, який в іпотеці. Тобто, які питання може бути до людини, яка має в будинок з 2007 року, і вони виплачують ці гроші. Тобто, абсолютно нормальна ситуація, як в будь-якого українця, який би міг взяти в іпотеку з 2007 року і до 2016 9 років виплачувати цей будинок і будуватися. І це не має ніякої проблеми в цьому. Але є в нас судді, земельні ділянки. Наприклад, це школа. Реально, це не будинок навіть. Ви ж бачите, от з боку школи стоїть, вона навіть чуть-чуть, напевно, менша, ніж оцей будинок судді Заліщицького суду. От, є різні. Є багато, десь земельні ділянки, але вони внесені в декларацію, але не внесені будинки. І коли ми приїжджаємо по кадастровому номеру цієї земельної ділянки, ми бачимо якесь таке от велике чудо. Що ми бачимо, от такий є будинок, там, який коштує, там, наприклад, до півмільйона доларів. Це вже стає цікавіше. Тому що ми розуміємо, що прекрасно, до 2016 року була ця лазейка в законі, яку зараз зняли. Що можна було, якщо будинок не зданий в експлуатацію, його можна було не вносити в декларацію. Алілуя, це зараз все поміняється. І ми змушені будемо. І запрацює, насправді, громадська рада доброчесності суддів. Якщо вони, судді, не зможуть показати, звідки взялося це все, вони будуть мати проблеми з дальшим трудоустроєнням, скажімо так, в суді. Але наша мета, ми би хотіли показати, що, наприклад, якщо є 160 чи 150 суддів в Тернопільській області, то якщо їх тільки п'ятеро чи шестеро, які живуть в тим, або таких, які ми знайшли, можливо, ми ще когось не знайшли, обов'язково ми обіцяємо, що ми їх знайдемо і покажемо. Хороше. І поганих також. Ми будемо показувати цю велику різницю. Розумієте? Тому що, якщо, наприклад, у нас є один суддя, який зараз він приймає участь в флешмобі, я не боюсь виправдати людину. Це людина, яка близька до, скажімо так, публічності. А це є публічні люди все-таки. Як би там ми не крутили, вони є публічними людьми, вони приймають якісь рішення. І вибачте, але ми хочемо знати, як ви живете. І чи правильно ви живете, і звідки статки ваші. Бо в основному найбільша проблема – це є кланів. Це тобто, коли суддя, чоловік, жінка, адвокат, або в нас, ми стали вже на граблі в Тернопільській прокуратурі, коли в нас головний прокурор Тернополя, головний прокурор, а успішний самий адвокат в Тернопільській області, його дружина. Це в нас зовсім, розумієте? Тобто це є кланові системи. От, наприклад, мої колеги з Львова, вони роздобули таку інформацію, вони просто розкопали 35 кланів у Львівській області. Зрозуміло. І, власне, ви вважаєте, що реформа допоможе це поламати. Я ще хочу зараз надати слово пану Андрію, тому що, але коротко, будь ласка, на жаль, часу вже мало, ви проводили дослідження по судах Тернопільщини. Це теж цікаво, тому що це є певні, воно стосувалося певних адміністративних речей, але те, що варто знати нам по цьому дослідженню, будь ласка, і громадськості загалом, і робити висновки в рамках цієї реформи. Будь ласка, повідомте. Брали участь в цьому дослідженні усі 20 судів Тернопільської області, жоден суд не відмовився, тобто ми їх не могли зобов'язати, могла бути тільки добра воля і, власне, рішення Ради суддів України, які прийняли, скажімо, рамкову умову, що має бути моніторинг.
Немає жодної відмінної оцінки в області, жоден суд не оцінений відвідувачами не відмінно. Але водночас жоден суд не оцінений на негативну оцінку на двійку. Середня оцінка, середньо зважена по області – це четвірка. І хоча... скажіть коротко, що, бо ми маємо закінчувати, що ви досліджували, і аспект, що треба врахувати от, при реформі. Угу. Що досліджували? Ми досліджували 6 основних параметрів. Це доступність суду, наскільки, чи люди можуть оплатити, добратись і так далі. Зручність та комфортність перебування, ну, наприклад, освітленість, столи для очікування і так далі. Повнота та якість інформації, тобто куди заплатити, як підготувати документи і так далі. Якість роботи працівників апарату суду, наскільки вічливі, наскільки допомагають. Дотримання термінів судового розгляду і сприйняття роботи суддів самих. Відповідно, найнижчі переважно показники були по дотриманню термінів і доступності суду, особливо для інвалідів в районних судах. Ну, от давайте щодо якості роботи апарату, давайте, можливо, цей критерій буде цікавий, так, наскільки я розумію? Ну, я ще хочу сказати, що є об'єктивні і суб'єктивні причини. Якщо проводити опитування, на Майдан вийти в нас, на Тернопільський, і опитувати, тоді буде дуже низька оцінка. А питати, ви хоч раз звертались до суду? Ні, не звертався, розумієте? А це парадокс. От якщо опитувати всіх на загал, буде дуже критична оцінка. А ми опитували виключно відвідувачів, тобто людей в приміщенні суду, які вже користувалися послугами, розумієте? Тобто в цілому ситуація не критична. Деякі суди оцінені на трійку з мінусом, скажімо, але деякі мають, ну, не четвірку з плюсом, но тверду четвірку. Є, я хочу сказати, які об'єктивні параметри. Ну, наприклад, неукомплектованість штату дуже велика. Ну, наприклад, тобто на час дослідження теж була неукомплектованість 72 штату. Вакантних місця в працівників апарату суду. Розумієте? 72 вакантних місця. Тобто це означає, що людина працює за себе і ще за того хлопця. І, відповідно, які строки можуть бути дотримані, якщо не вистачає. По суддях також 23 судді в області не вистачає по штату. Тобто бачимо, що це є об'єктивний параметр. Є, ну, також нестача коштів. Наприклад, немає пандусів для інвалідів. Вони не можуть потрапити в більшість районних судів. В Тернополі з цим більш-менш нормально. Але, знову ж таки, суди кажуть, а ми не можемо це виправити. Це не наша компетенція. Ми не маємо кошти. Є судова адміністрація, ви до неї звертаєтесь. Ну, зрозуміло, це ситуація. Але є і дійсно об'єктивні параметри. Ну, наприклад, в деяких судах працівники судів вважають, що туалет в суді тільки для працівників. Працівників суду. І відвідувач не має права тоді, особливо, якщо приїхали з сіл, наприклад, бабці в районний суд, вони не мають права зайти, розумієте? Тобто, байдуже де. Тобто, навіть з таких дрібниць, або, наприклад, неосвітлені коридори, а в коридорах є зразки інформація. Питання, як людина може скористатися тими стендами, тому що є неформальна вказівка економити електроенергію. Гаразд, дуже дякую. Але оці аспекти, особливо доступності суду, вони є важливі в тій нашій реформі і треба враховувати. Бо за цими якимись пунктами адміністративними навіть на хорошого судді впаде негатив і будуть казати, що нічого не змінилося. Давайте підбиваємо підсумок. Як ми вийдемо з тої ситуації, коли такий брак кадрів, і зокрема по реформі в судах? Ви будете йти на те, щоб всі звільнилися? А як їх потім набрати? А ніхто не хоче зразу звільнити всіх. Справді, багато, так як ви кажете, самі підуть. А з другого боку, вже з 30-го числа повинна бути створена оця рада. І ВККС буде також працювати над цим. І будуть добирати людей. Вже добирати починають людей. Тобто ми ж маємо вже, от мій колега говорить, вже є недобір.
Давайте будемо добирати. Бо раніше ми цих суддів на Вища Рада посилала на навчання і повертала назад. То тепер вже ні. Вибачте, ви вже йдіть, а хай зайдуть нові. І насправді, якщо є люди, які вже не хочуть працювати по стану здоров'я, по своєму віку, то повинні заходити. І там в новому законодавстві насправді вже прописано, як це має все бути. І люди будуть поновлюватись, буде штат, і надіюсь, що і люди будуть приходити, і все буде в нас нормально. Ніхто не хоче звільнити всіх. Ми розуміємо прекрасно, що це неможливо. Так точно, як і в прокуратурі, і в поліції. Дякую. Пане Володимире, 20 секунд. З точки зору себе як правозахисника, я хотів би побажати Тернопільській області більше виправдальних вирішень судових справ людей. Це, в свою чергу, підніме довіру до суду. І хотілося б, щоб фахівці працювали все ж таки в суді. Гаразд. Я усім дякую. Я думаю, що ми будемо ще детально про цьому говорити не один раз. І після 30 вересня. І сподіваюся, що ми будемо шукати більше позитиву для того, щоб люди, працюючи в цих структурах, бачили більше позитиву в інформаційному просторі для того, щоб вони мали мотивацію. Бо таких треба людей підтримати. Я усім дякую, хто нас дивився, хто телефонував і хто намагався дотелефонуватися. Бувайте здорові!